Ну, от що ви скажете, пане Олеже, скажете з приводу цих порад мешканцям Києва переїхати в село? Чи це справді щось допоможе? Я був один із перших, хто про це почав говорити, і взагалі я підтримую цю тезу про переїзд в село. Але ви абсолютно правильно сказали, що для того, щоб переїхати в село, потрібно мати повний гаманець. Тому що просто так переїхати в село, і не маючи при цьому грошей, щоб забезпечити себе генератором, дровами, акумулятором і всім іншим, ну це абсолютно безсмислена справа. Тому що переїжджати, коли ти немає грошей в село, це не має ніякого сенсу. Ну, звісно, дрова десь можна назбирати, але все рівно генератор можна, ну, потрібно купити. І потрібно якось жити, за що чого в селі. Тому є ще декілька варіантів, про які я говорив. Потрібно об'єднуватись між собою. Ну, наприклад, як це можна зробити? Це коли декілька сімей знімають разом один будинок. Так це буде складно в проживанні, але при цьому це все-таки вирішить часткове питання зменшення навантаження на гаманець простого українця. Потрібно тимчасово житло якесь шукати, до когось в'їжджати, що немає родичів в селі, а їхати до когось там, орендувати житло. Але це екзистенційна проблема, це проблема виживання цілого покоління українців. Тому що, ну дай Боже, що погодні умови в Україні будуть в цієї зими, так як і минулої, коли в нас всього 2 тижні було там з перервою по -7, -10. Але якщо ми з вами подивимося на цю ситуацію по-іншому, і подивимося, як це було там 10-8 років тому назад, коли температура трималась -10 на протязі 2-3 тижнів, то виживання в багатоквартирному будинку буде під великим питанням. Тому що, ну, багато людей просто не розуміють або не хочуть зрозуміти. Ну як це зараз відбувається в Ірпіні? Люди не хочуть зрозуміти, що в них не буде води, не буде опалення по декілька тижнів. І будинки охолоджуються. А охолоджений будинок, ну, звичайна хрущівка, 36-40 годин, і після цього система життєдіяльності в цьому будинку замерзає. Якщо температура -10 і нижче, протримується пару тижнів, то все, будинок повністю зупиняється, і з нього потрібно виїжджати. Ви нічого не зможете зробити до закінчення опалювального сезону. В Ірпіні зараз подача води, а дуже в такому складному графіку. І от, а уявіть собі, якщо зараз не можуть організувати подачу води в багатоквартирні будинки, то що буде в ситуації взимку? Люди повинні для себе уявити цю ситуацію, але при тому, що споживання електроенергії збільшується порівняння липень і зимові місяці десь відсотків на 40. Тому потрібно думати, так, це складно. Багато людей не уявляють собі, як я можу, як пишуть мені в коментах, а в телеграмі, як я можу залишити своє житло. Тут питання не в житлі навіть, а в тому, виживете ви чи ні цієї зими. Тому потрібно думати, планувати, шукати запасні варіанти. Пане Олеже, скажіть, а що робити людям? Ну, є ж що, навчання, роботи. Можна ж там теоретично всі переїхати. Там пише Марина, навіщо давати такі поради, а що робити? Робота, старі люди. Тобто унеможливлює таку авантюру? Да й ніхто не каже, що це авантюра. Ніхто не змушує людей нікуди переїжджати. Моя задача, я собі ставлю, голова спілки споживачів комунальних послуг, і я вважаю, що задача і журналістів така, розповісти, що нас очікує, можливо, в найближчий опалювальний сезон. Щоб люди зрозуміли і побачили, що електроенергії в нас немає, що якщо ви слухаєте якогось полудурка, даруйте за тлен, в тіктоці, який розповідає, що у нас електроенергія вистачає, ми її там продаємо направо-наліво, ну тоді слухайте, але не жалійте, що до вас ніхто не прийшов взимку і вас не врятував. Тому що точно врятувати мільйони людей при температурі -10 і нижче на протязі 2-3 тижнів врятувати всі в Києві не зможуть. Тому потрібно думати, не можете переїхати, забезпечте себе електроенергією
насосну групу, циркуляційні насоси. От все, що можуть люди зробити в будинках вище 9 поверхів, а я б сказав би все ж таки і вище 5 поверхів, тому що є типи будинків 9-поверхові, це люди самі повинні вивчити це питання, як працює їхній будинок. Потрібно забезпечити циркуляційні насоси електроенергію на час відключення. Для цього є два варіанти: або встановити генератор, або встановити зарядну станцію. Ну, з генераторами є певні проблеми. Чому? Тому що генератор все ж таки потрібно охороняти. Його потрібно виставляти на вулиці, а на відстані там 5,5-6 метрів від будинку. А охороняти, я вам скажу, їх просто крадуть. На зараз можна подивитися на деяких сайтах, є інформація. Шукаю людину, яка буде там дивити за генератором, зарплата там 200-300 гривень на день. Просто щоб пенсіонер сидів рядом з генератором, бо їх тупо крадуть. Тому взимку при мінус 10 потрібно зрозуміти, що хтось з багатоквартирного будинку повинен постійно буде чергувати при будь-якій температурі 24/7 біля генератора. Тому з генератором є певні проблеми, його потрібно обслуговувати, його потрібно заправляти. Зарядна станція, як на мене, варіант кращий. А разом з акумуляторами, коли відключається електроенергія, моментально подається, включається зарядна станція. І, до речі, по Києву вже давно це роблять. І деякі управителі... А зарядні станції вистачить для, там, для підняття ліфту і, ну, наприклад, насосу? Для насосної групи точно вистачає. Для освітлення місць загального користування також вистачає. А от з ліфтами буде проблема... Ну, тут або потрібно ставити дуже потужну станцію, і тоді вона запрацює, або ну, відмовитись від ідеї ліфтів на час відключення. Олеже, дякую вам, що пишете. А що робити з хрущовками, Тетяна написала? Як... Хрущовки буде простіше. А хрущівка все ж таки там за рахунок гідравліки, тобто гідравлічного тиску від ТЕЦ і ТЕС, а подача тепла буде постійна. Тому в хрущівках трошки буде простіше. Але і це, вода якщо... буде подаватися, я правильно розумію, за що тиску? За рахунок тиску? Так, да, але там буде інша історія. Якщо потрібно подивитися, чи в будинку не встановлено індивідуальний тепловий пункт, тому що він працює за рахунок якраз електроенергії. Тому потрібно вивчити досконало, як у вас працює. Тобто, якщо індивідуальний самі встановили, це якраз для вас мінус тепер в цій ситуації. Я правильно зрозумів? Треба електроенергія до нього весь час. Так, да, абсолютно вірно. Індивідуальний тепловий пункт, він регулював подачу тепла в будинку рівномірно між всіма поверхами. І а зараз, тобто, якщо... а всі хрущівки, які підгулявши, які там про них забули і не дбали про них, і вони на балансі України були, то якраз вони будуть мати і за рахунок цього тиску мати і тепло, і воду. Я правильно розумію вас? Абсолютно правильно, так. Дякую вам, пане Олеже. Дякую за те, що називаєте речі своїми іменами і без там зайвих прикрас. Сподіваємося, що буде нормальна тепла зима, зважаючи, що у нас аномальні температури зараз, теплові показники на наступний тиждень. Але ми не можемо бути застраховані від того, що все ж таки буде два тижні якихось справжня зима. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був з нами на зв'язку. Ще раз дякуємо.